Можливостей вивчити один одного в обох суперників, як і в українців, так і у швейцарців, було достатньо. Взяти хоча б дві товариські зустрічі, які майбутні опоненти по плей-офф місяць тому провели в Києві. Одну з них тоді виграли підопічні Володимира Онищенка 3-0, а за день гостям вдалося реваншуватися 1-0. Проте, як кажуть в Одесі, товариські і офіційні матчі – це дві великі різниці. Той факт, що у нинішньому відбірному циклі молодіжна збірна Швейцарії ще не зазнала жодної поразки, не міг не насторожити. Насторожувало й те, що у нашої команди були величезні проблеми зі складом. Чотири червоні картки, які українці заробили в Польщі, які природньо вилилися у дискваліфікації, створили наставникам збірної безліч зайвих проблем. Ми в останніх іграх відборочного етапу только, говорится, нащупали тот вариант оптимальный состава, но, к сожалению, все, к сожалению, поломалось. Проте на позитивний результат ми цілком могли розраховувати. Ігрова територіальна перевага були за українцями, але ефективно її використати нашим хлопцям ніяк не вдавалося. У швейцарців шансів відзначитися було менше, проте вони їх не втратили. На 41-й хвилині Олександр Фрай чудовим ударом відкрив рахунок у зустрічі. Віталій Руденко був безсилий, такі м'ячі не беруться. Другий тайм також пройшов за переваги української молодіжки. І врешті-решт її намагання принесли свої плоди. Гравець німецького Майнца Андрій Воронін втік від захисників швейцарців і відновив рівновагу. Ішла 77-ма хвилина і час, аби здобути перемогу, ще був. Але знову-таки його ефективніше використав суперник. На удар головою після навісу зі штрафного за декілька хвилин до фінального свистка Руденко дивом зміг зреагувати, але підстрахувати Віталія наші захисники не зуміли, і Андреа Муф буквально заніс м'яч у сітку воріт українців. 1-2. Все те, що ми могли, ми пред'явили. Це весь практично наш потенціал, який на сьогоднішній день ми маємо. У нас были огромные проблемы, все о них прекрасно понимаете и знаете. Вот. Времени хотя было очень мало, вот. Но надо было успеть за этот короткий отрезок времени как-то сбалансировать какие-то действия. Вот. Тем более, что несколько человек вообще впервые выступили сегодня за молодежную команду. И поэтому было много проблем. Результат, конечно, нас не устраивает, безусловно. Ну, есть ответ, наверное, попытаемся что-то сделать. У нас, в принципе, есть все шансы. Мы должны два гола забивать Швейцарии, тогда мы проходим дальше. Посмотрим, надо играть чуть-чуть лучше, чем мы сегодня играли. Мы рассчитывали, что будет тяжело играть, но ее можно спокойно обыгрывать. Я надеюсь, что мы через три дня это докажем.